Національний парк або курорт Куяльник. Вже не перший місяць точаться дискусії з цього питання. Щоправда, прихильники парку проводять засідання відкрито. Тоді, як нараду щодо створення курорту, нашій знімальній групі дозволили знімати лише протокольно. А після 5 хвилин зйомок попросили покинути приміщення прес-зали облдержадміністрації, мотивуючи тим, що робоча нарада не для преси. Потрібно підготувати клопотання про оголошення природної території курортом. В той ситуації, в якій зараз ми знаходимося, значить, що стосується першого, самого обґрунтування, тобто це необхідності створення курорту. Да? Я вважаю, що це потрібно поручити Бабову, який от там їде, і Степаненко. Тобто, нет здесь таких... Не заперечую. Хоча Куяльник заслуговує на те, щоб їм опікувались різні спеціалісти і не одна робоча група, поки що їх докорінно дві. Засідання і першої, і другої відбуваються під патронатом радника голови облдержадміністрації та начальника департаменту екології. Прийняли рішення, що питаннями підготовки документів для подачі їх, для створення цього парку, це займається одна робоча група. А документами по підготовці курорту займається інша робоча група. На цьому засіданні обговорюють дорожню карту майбутнього парку. Це етап наукового обґрунтування. І серед присутніх лунають різні думки. Ми на кафедрі внимательно розглянули всі консиліуми і прийшли до виводу, що на даному етапі, на етапі створення, матеріали, які тут представлені, соответствует законодательным актам. Я внимательно очень знакомился с этим документом. Значит, первое, что я скажу, что этот документ не соответствует требованиям, которые изложены вот в этом последнем приказе Министерства экологии. Відповідно до положення нового наказу Мінекології, в проєкті про створення Куяльницького парку не вистачає детальних відомостей, а є лише узагальнюючі. Для підготовки квалифицированной подготовки документа необходимо привлечь відповідні наукові установи. Здесь отсутствует, значит, ученые, которые должны, безусловно, присутствовать. Экологи, географы, геологи, гидрологи, метеорологи. На думку вченого, документ не готовий, потребує актуалізації. Вот у нас как-то все это происходит, что вот в последний момент выдается документ этот, вот. К этому документу никто не привлекается из специалистов других. Обсуждали проект. Проект, значит, труба. Это хорошо, либо плохо. Собралась группа каких-то избранных людей. Поговорили о том, какие беды. Я говорю, а где же проект? Мы должны обсуждать документы. Проекта нет. Проектанта нет. Что-то обсуждают. И хотят принимать решение. Хоча рішення про наповнення лиману морською водою вже прийнято, і воно реалізується. Щоб не повторювати помилок із наданням Куяльнику статусу природного парку, потрібні широкі дискусії та зважений підхід. Якщо ми говоримо, що ресурс дуже важливий для соціальних нужд, для курортно-санаторного діла, цього вже достатньо. Ми говоримо приблизно об'єм його. Достатньо для того, щоб сказати, да, це важлива екосистема, це важливі ресурси, їх треба зберігати в такому-то виді. А вы все время опережаете события, вы сослались на проект организации территории. Я это знаю прекрасно, и этот документ знаю. Все парки, все объекты ПЗФ, которые создавались в Украине, они имеют два этапа. Как только указ президента наступает, там расписано, какому сроку подготовить вот этот проект организации. И в этом проекте организации обязательно должны быть те, о которых вы говорите. Это глубокий документ. Он должен сделать быть так, оскільки він буде являтися фундаментом всієї життя цього парку на майбутнє. І там ми не маємо права зробити ошибку. В облдержадміністрації розуміють прагнення науковців, але не хочуть затягувати час. Ваша позиція в тому, що ми повинні ще і ще і ще. Може, ми повинні тоді вченим і Харкова, і Дніпропетровська, їх дуже багато висилати. Це ще надовше затримує підготовку обґрунтування. Все обробляєте, вичитуєте, як то кажуть, правите, да, і шиваєте відповідно до норм, встановлених Міністерством екології по підготовці обґрунтування. І не дивлячись на розбіжності у поглядах, головне, що мета усіх присутніх одна – бачити Куяльник процвітаючим парком національного значення.